У змаганнях з більярдного спорту взяли участь 32 учасники з Тернополя, Львова, Харкова, Хмельницького, Дніпра. Серед них 84-річний тернополянин Ростислав Ляшчук. У більярд чоловік грає понад 60 років. Він не лише долучився до збору грошей на дрон для ЗСУ, але й написав вірша, щоб підтримати українських захисників. Воює воєнаш завзято. Він нищить іродів проклятих, щоб жити в світлі, не в пітьмі на Богом даній нам землі. Такі змагання з більярдного спорту у Тернополі проводять 19 років поспіль, розповідає керівник обласної національної федерації більярду Андрій Мазепа. Це Кубок Абриколя, але цього року це є ще й Кубок України. Одна з цілей змагань – це зібрати кошти на дрон Mavic 3 для Збройних сил України. Гарантований призовий фонд виставлений порядка 30 тисяч гривень, з них 10 тисяч гривень йде на дрон. Також додаткові кошти. Всі, хто, будь-хто, ви теж можете долучатися, всі бажаючі, здають кошти. І вартість такого дрона близько 80 тисяч гривень. До благодійної гри у більярд долучився харків'янин Таймур Ісмаїлов. Після початку повномасштабної війни чоловік з сім'єю переїхав до Тернополя. В цих змаганнях я взяв участь, бо йде збір на ЗСУ – допомога на дрон. Це дуже важлива річ для них, і ми стараємося у міру можливостей. І надіюся, що перемога буде за нами. Побіда буде за нами. Тернополянка Юлія Малахова – єдина жінка, яка бере участь у турнірі. Це дуже важливий крок, насправді, бо потрібно зараз допомагати всім, чим можемо, і кожен, чим може, і допомагаємо. У мене тато волонтерить, допомагає, їздить туди, возить продукти і гуманітарну допомогу. Я сподіваюся, що ми назбираємо, відправимо ті гроші. Чемпіонат більярдного спорту тривав упродовж 2 днів. За результатами змагань, перше місце і кубок переможця виборов львів'янин Олександр Лапшин. На 2-му місці – більярдист з Чернівців Андрій Булава. 3-є місце розділили брати з Тернополя Андрій та Володимир Сеники. Любов Адомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.